Іван Варченко, експерти з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Доброго ранку, я вас вітаю в ефірі «Апостроф». Доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Почули ми заяви Орбана, і все це, враховуючи його турне, де він поговорив із Зеленським, поговорив із Путіним, на фоні того, що в ці дні відбувається в Сполучених Штатах саміт НАТО, звідти теж будемо чекати важливих новин. Але для чого це було сказано? Як розцінювати ось ці заяви Орбана? До чого він схиляє світ? Це спроба знову просунути повістку російську, чи спроба привернути до себе увагу, щоб за щось поторгуватися? Як ви оцінюєте ці його заяви, що через 2-3 місяці, мовляв, ситуація буде іще гіршою? Звідки взявся Орбан? І взагалі, чому ми почали говорити про Орбана раптом на перших шпальтах своїх газет і в шановних ваших ефірах «Апострофа»? Орбан раптом в світовій політиці, крім того, що він блокував ініціативи, які спрямовані були на підтримку України упродовж тривалого часу, виконуючи місію, яка йому була призначена з Москви, ми про нього не чули. І тут раптом він починає активність. Я вважаю, що тут треба задати питання, а навіщо воно йому? Людині, яка тривалий період знаходиться в найвищому щабелі влади в Угорщині, і раптом треба вийти з комфортного для себе світу, з теплої ванни, і їздити, домовлятися, говорити з незручним для себе президентом України, говорити з європейськими лідерами, намагаючись створити себе образ миротворця. Тобто навіщо все це? Пояснення, як на мене, не потребує якихось далеких подорожей шукати в історії. Тут проста річ. Орбан суттєво, його партія Фідес суттєво втрачають підтримку виборців в Угорщині. Вони програли вибори в столиці Угорщині, Будапешті. Вони на сьогоднішній день практично йдуть і балансуються, при тому, що унікальна ситуація за крайні 20 років в Угорщині, балансують на рівні з партією головного опонента Орбана, Петера Мадяра, в внутрішній політиці в Угорщину, по виборах в Європарламент від Угорщини. Тобто тут ситуація для нього запахло смаженим. І для нього стало зрозумілим, що він програв зараз аргументацію на внутрішньому полі в межах своїх стандартів, які передбачали чистий васалітет від Росії, і йому потрібно шукати щось інше, щось додаткове. Чи зможе він всередині Угорщини знайти якісь унікальні кроки, судячи з динаміки, які здобуває опозиція, то, скоріш за все, йому це не вдається, і через те він вирішив спробувати свої сили в такому образі миротворця. Ну і тепер стосовно перспективи. Варто чи не варто в багатьох серйозних програмах розказувати про те, якою може бути, зрештою, з таким вагомим словом, місія Орбана, до чого вона приведе і таке інше. Орбан не є шанованим політиком серед тих, з ким можна домовлятися. З ким можна домовлятися? З Євросоюзом в цілому і з країнами Євросоюзу, які мають вирішальне значення в тому, щоб формувати політику і порядок денний Євросоюзу. Сполученими Штатами Америки, які є союзниками України. Ні в одній, ні в другій, ні в низці країн на двосторонньому рівні Орбан не користується повагою, як людина, яка дуже себе дискредитувала на міжнародному рівні якраз цим васалітетом з Росії. Тепер Росія, Китай, там, де він проїхав і поспілкувався. Чи ставляться вони до нього серйозно? Ні. Як до кожного васала, сюзерен не буде ставитися серйозно. І, звичайно, тут говорити про якісь унікальні спроможності, приховані можливості Орбана в тому, щоб сприяти забезпеченню процесів, шляху до миру і таке інше, все те, чим він огортає свою риторику, це говорити навряд чи можливо, коли ми серйозно до цього підходимо і розуміємо, яким чином на нього зневажливо дивляться. Для Путіна це потрібно, він говорить, ось так, я руйную вашу європейську єдність. Через Орбана, можливо, там ще знаходячи якихось своїх союзників. Свого агента в Європі має Сі Цзіньпін. Він так само може про це сказати. Через те вони з ним зустрічалися, потисли руку і тут же забули, хто це такий, і будуть задавати питання, що це таке було.
Тому серйозно розглядати мирні ініціативи, перспективи орбанівських поїздок я б особливо не став. Так, він ретранслював російську риторику і російський порядок денний, скориставшися можливостями. І ось серед тих новин, серед тих меседжів, які він ретранслював, зокрема, була думка, заява Путіна, що той вважає стамбульський документ актуальним і особливо посилається на його п'ятий пункт. Цей пункт передбачає, що в разі нападу Україна отримає від держав гарантів допомогу для збереження безпеки, а Росія, яка мала бути серед так званих гарантів, наполягає, щоб кожен з них мав право вето на цю військову допомогу. Ясно, що Україна із цим не погоджується. Тобто, так чи інакше, Путін штовхає свої тези в маси. Ну, звичайно, і тут варто обговорити лише путінські тези, а зовсім не того, хто є їх носієм. Що стосується путінських тез, так, він чіпляється за стамбульські, так звані стамбульські переговори. Там домовленостей не було, там були переговори, і була одна з версій там документу, яка, я так розумію, розглядалася в межах цих переговорів. Цей документ не має юридичної сили, це лише тези, і побажання висловлені там з обох сторін, які обговорювалися. Тому те, що Путін намагається за щось зачепитися в цілому, формулюючи свою стратегію. А стратегія полягає в тому, що Україна має капітулювати. І чому Путін тримається за цю капітуляцію? Він не має місця для маневру. Особисто Путін, як громадянин Росії, особисто як істота біологічна, яка тримається за своє життя, він сам собі порубав всі мости, на які запасні аеродроми попалив, на які він міг приземлитися. Ну, хіба що я говорю не про запасні аеродроми всередині переговорного процесу. Звичайно, може він там домовився з Кім Чен Ином про можливість хатку купити в Північній Кореї. Але він зробив все для того, щоб будь-який переговорний процес, який свідчить, власне, про переговори і про компроміси, про дипломатію, про міжнародну зовнішню політику з домовленостями, він його для себе перекреслив. Тому він може діяти лише в межах ультиматумів і заяв про те, як Україна має яким чином визнати свою поразку і підписати акт про капітуляцію. Ні про які переговори, документи, які йдуть з Росії, і слова, які вилітають з рота Путіна, ні про які переговори, ні про яку дипломатію мови там не йдеться. Там чітка істеричні крики, нехай Україна капітулює, нехай Україна здасться. Тому що за умови протилежної, як тільки Путін почне говорити, а ми готові зупинитися, а ми готові відійти, він тут же розуміє, що він робить постріл собі в скроню, тому що внутрішні еліти російські, вони тут же зрозуміють. Путін готовий торгуватися, економічні санкції став відчувати, вже став готовий торгуватися. Те, що він відчуває економічні санкції, він вже відчуває їх давно. Я б не став наполягати на тому, що будь-які економічні санкції зараз можуть, власне, тільки економічні санкції в такому індивідуальному режимі спричинити вирішальний тиск на Росію. Ми пам'ятаємо, що природа тоталітаризму полягає в тому, що люди готові мерти з голоду, їсти одне одного, але при тому верещати про те, наскільки вони про своє величіє, про Чучхе, про свого вождя і таке інше. Ми це бачили не раз і в Радянському Союзі, ми це бачимо в Північній Кореї з періодичністю раз на 8-10 років, коли у людей справді голодомор відбувається і вони помирають, але при тому вони славлять свого вождя і славлять свою політику. Тому я б не став абсолютизувати вплив економічних санкцій саме в такому контексті. Вони будуть біднішати, але вони останню копійку віддадуть не на хліб своїм дітям, які помруть наступної хвилини, а вони віддадуть на чергову ржаву ядерну ракету Путіну. На армію, як це любить Росія казати, всі потреби на армію. Почули ми тезу Путіна щодо українських втрат, але бачимо зведення Генштабу стосовно втрат російських. І далі хочу з вами більше говорити про ситуацію на фронті. І згадуючи заяву Орбана про те, що 2-3 місяці найближчих будуть найважчими, ще більш кривавими, тут виникає питання.
Він прогнозує, що буде важчими, і наводить на свою користь аргумент, мовляв, Росія вмотивована, мовляв, багато техніки, готові йти. Але чим вони готові так дивувати Збройні сили Росії, наші сили, українські, чого ще не було? Що може за ці два місяці такого зробити Путін? Ну, ясно, ми розуміємо, вони обстрілюють цивільні інфраструктури. Після понеділка Україна досі оговтується після обстрілу лікарні, після обстрілу житлового будинку, після обстрілу підприємств. Але війна з цивільним населенням – це не війна на фронті. Відповідно, що може змінитися на фронті? Яких може маніпуляцій дотримуватися, вдаватись до маніпуляцій Росія? Чергова некрофільська конспірологічна заява, яка написана в одній з башт Кремля для свого агента в Європі, в світі, для того агента, який здатний резонувати цю тезу про неісчерпаємое багатство Росії, про вундервафе російське, яке чудо зброю, про аналоговнітні якісь заготовки, які ось-ось вийме з свого рукава Путін і продемонструє всьому світу, про ядерну зброю, про Армагеддон в духі Медведєва, придворного алкоголіка російського, екс-президента цієї недокраїни. Тобто все це стандарт. Все це стандарт абсолютний. Вони вирішили нагнати жаху і крові на європейських лідерів, на європейські суспільства, сподіваючись, що ті почують це не слів Путіна, чи того самого Медведєва, чи Патрушева, чи якихось інших там Соловйових, Скабєєвих, а що вони це почують з вуст от цілого лідера цілої європейської країни. І, звичайно, це спричинить якийсь додатковий резонанс. Все інше, я абсолютно впевнений, що не був присвячений Орбан в жодні таємниці, він не був проведений в комори, в яких зберігається ця диво зброя, яка, бачите, Росії дозволить одним махом виграти війну. І, зрештою, ми це чули вже не раз, ми вже чули це сотні разів від російських керівників, вождів, і тут Орбан нічого нового не сказав. Зате почули ми чіткі заяви і розуміння від Володимира Зеленського. Він прибув до Сполучених Штатів для участі, зокрема, у саміті НАТО і виступив в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Головними тезами президента України стали зняття всіх обмежень на удари по території Російської Федерації, винищувачі F-16 та нові системи ППО. Під час розмови Зеленський повторив слова про неукомплектованість 14 бригад Збройних сил України, як він казав в інтерв'ю Bloomberg тиждень тому. Український лідер сподівається на те, що ситуація зміниться за результатами саміту НАТО. Почуємо його і повернемось до обговорення. На сході ситуація важка. Ми досі чекаємо на певне обладнання, щоб оснастити наші бригади. Тому для нас це не секрет. У нас є 14 бригад, які досі достатньо не споряджені, тому ми їх не використовуємо, але я сподіваюся, що все надійде, особливо після саміту НАТО, у нас будуть додаткові пакети з ППО тощо. Ось ті 14 бригад, про які говорить президент, так розумію, що, скоріш за все, йдеться про якусь частину нових бригад. Наскільки вони можуть бути рушійною силою на фронті? Не питаю, де саме вони можуть бути задіяні, але втім, як вони можуть змінити ситуацію? Ваша думка? 14 бригад – це суттєво. Звичайно, вони можуть змінити ситуацію. І, звичайно, вони можуть більш ефективно змінити ситуацію тоді, коли це будуть оснащені найсучаснішими зразками техніки, захищені найсучаснішими зразками засобів радіоелектронної боротьби, озброєні сучасними зразками зброї, в тому числі важкої зброї, артилерії, коли у них буде підтримка зверху повітря, винищувачами і штурмовиками F-16, коли ми матимемо можливість знищити російське домінування в повітрі, так, звичайно, це буде велика сила, з якою можна буде ставити дуже-дуже суттєві завдання на фронті і завдання не лише тактичного чи оперативного рівня, а й стратегічного рівня.
Про F-16 ви згадали, говорив про них в Сполучених Штатах і президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що Збройним силам України потрібно 128 винищувачів F-16, щоб ефективно протистояти російським окупантам в небі. Про це він сказав, відповідаючи на запитання після свого виступу в Інституті Рональда Рейгана. Цитую, проблема з F-16 полягає в кількості і датах. Але давайте будемо чесними. Росія кожного дня використовує проти України 300 літаків. У нас було рішення про 10-20. Навіть якщо буде 50, це ніщо. Ми захищаємося, ми потребуємо 128. Це флот, сказав Зеленський. Ось цей флот. Питання в тому, що якщо літаки нам нададуть, то вони не літають самі, нам потрібні люди. І постає питання щодо навчання. Ми вже чули, що піднімалося питання навіть там на рівні найвищих посадовців у Сполучених Штатах щодо того, аби хоча б 10 іще навчити нових пілотів. Як бачите вирішення цієї проблеми? Тому що пташки будуть, але хто буде ними керувати? Так, і навчання, і техніка, і її ремонт, і бази для цієї техніки, і злітно-посадкові смуги. Всі ці речі, я впевнений, вони в об'ємі стоять перед тими людьми, які зараз відповідальні за той чи інший елемент появи в Україні цього військово-повітряного флоту. Звичайно, навчання це суттєво, це серйозно, але тут, знаєте, вже цей серіал вже надто затягнувся. Нагадаю, вперше ми говорили про ці літаки понад 2 роки тому, напередодні Дня Незалежності 2022 року. І досі цих літаків немає в небі над Україною, хоча дати звучали різні. Тому все інше стає деталями, прискорити сам факт появи. Я впевнений, що вже перші літаки дадуть відчуття росіянам, що у них закінчилася зелена вулиця, і вони віднині не можуть безкарно літати в небі над Україною, особливо над нашими передовими позиціями, руйнуючи їх. А все інше це деталі. Все інше деталі, які докладуться. Ми, звичайно, розуміємо, що не відразу, не все відразу дадуть. Потенціал наших партнерів значно вищий. І, нагадаю, понад 5 тисяч літаків зараз в строю цієї модифікації F-16 є у країнах наших партнерів. Тому, маючи бажання, можна сформувати суттєвий флот, і тут, можливо, ми навіть не обмежимося 128, 160, як ми говорили про 4 бригади по 40 літаків, чи 200 про 5 бригад, коли говорили. Можливо, ми можемо поставити значно серйозніше, значно більше завдання і для нас, і для наших партнерів, з тим, щоб раз і назавжди вичистити небо від російської авіації, яка точно не несе з собою нічого хорошого. І може, ми навіть зможемо говорити не тільки про F-16, а й про більш сучасні версії літаків НАТО, такі як F-35. Наразі ми говоримо про те, що давайте відчинимо ці двері, давайте зробимо так, щоб перші зайшли в Україну. 128 – це досить таки велика цифра, і тут однозначно виникає логічне питання щодо забезпечення ракетами, оскільки літаки будуть, але чи готові наші партнери в такій кількості, в такому обсязі, чи вистачить ресурсності, щоб у нас не просто стояли ці літаки і були, а вони дійсно були дієвими, було там ракети повітря-повітря, далекобійна зброя? Так, ці літаки мають бути обладнані, звичайно, ракетами. Ракети є так само у наших партнерів, звичайно, так само, як і по іншим видам озброєння і боєприпасів, наші партнери суттєво переглянули в зв'язку із українсько-російською війною зараз норми і споживання, і виробництво, само собою. І ми сподіваємося, що ракет AIM-120 буде достатньо в українських літаків для того, щоб знищити військово-повітряний флот Російської Федерації.